інструментів Богданом Якушком. Життя людини – це невпинний рух колесом фортуни, де нема нічого остаточного. В один момент тебе супроводжує вдача, а в інший – невдача. Воно нагадує про тимчасовість і марність земного. Та коли у нього вплітається мистецтво, зокрема музика, все отримує сенс. Музика, яка лунатиме цього вечора, є частиною, яка визначає самих композиторів та водночас стає загальною причетною до кожного із вас. Сьогодні ви почуєте світові шедеври вокальної музики від Джованні Перголезі, Амадея Моцарта до композиторів-класиків Петра Чайковського, Сергія Рахманінова, Миколи Лисенка та Ігоря Шаму. І так, на сцену запрошуємо Червенка Катерину, лауреата багатьох міжнародних, всеукраїнських, міжрегіональних конкурсів. І відкриває свій виступ вона твором Амадея Моцарта «Пісня до Хлої». І зустрічаємось не тільки з випускниками, і з нашим улюбленим концертмейстером, шанованим концертмейстером, я в кінці хотіла сказати, ну добре, Олегом Швидким. Будь ласка.
коли ти мене кохаєш. Арія Клеопатри з одноіменної опери «Вадора Пупілля. Вас люблю очі». Oh
арій чеської опери «Арія русалки» з опери композитора Антоніна Дворжака.
запрошуємо Богдана Мякушка.